На полювання за одягом, електронікою та іншими обновками у цю чорну п'ятницю вийде більше 137 мільйонів американців. Багато хто у гонитві за знижками готовий навіть ночувати під магазином у наметі. Думаю купити кілька телевізорів і пару комп'ютерів. У цю п'ятницю святковий день для співробітників влаштували лише кілька торговельних мереж. Решта зробили ставку на гарний заробіток. Серед тих, хто відкрив свої двері дуже рано, і мережа іграшкових крамниць, яка має 875 магазинів. У нас крамниці на продаж суцільні дива. Для багатьох американців купівля давно перемістилася з реального у віртуальний простір. Тож чимало крамниць роблять усе можливе, щоб заманити клієнтів приходити за покупками особисто. Наприклад, найбільша мережа універмагів світу Мейсіс пропонує знижки на певний одяг та парфуми лише тим покупцям, які не лінуються завітати на розпродаж особисто. Чорна п'ятниця настільки сильно приваблює американців, що до певної міри вже навіть почала затьмарювати День подяки. Чимало крамниць розпочинають розпродаж ще увечері в четвер. Вже до приходу в магазин американські покупці точно знають, що саме сьогодні будуть скуповувати. Спершу речі для своєї дитини, а потім у Walmart за телевізором. Все сплановано. Мінус чорної п'ятниці в тому, що заради дешевих покупок часто треба простоювати в довжелезних чергах. Це було щось, стільки штовханини смикання. Але в той час, як хтось бігає крамницями в пошуку мріяних покупок, дехто знаходить у них свою другу половинку. Саме так сталося з військовим Чарльзом Ларрі Тінсоном, який 4 роки тому повернувся зі служби в Афганістані і заскочив на День подяки до крамниці в місті Олбані, що в штаті Нью-Йорк. Перед закриттям чоловік хотів встигнути купити журавлиного соусу до індички. Тоді він гадки не мав, що замість соусу знайде своє кохання. Я почула, що хтось гукнув мені: «Гей, дівчино!» Озирнулася і відповіла: «О Боже, Ларрі, я не бачила тебе більше 12 років». Мері й Ларрі знали одне одного і раніше, але саме після того дня подяки вони почали зустрічатися. Якщо чоловік у вас закохався, то це одразу видно. Згодом пара вирішить побратися. За місце для шлюбу обере той самий магазин, який їх зблизив. Вона запитала мене, де ми влаштуємо весілля, а я відповів: у Харві, там, де я тебе зустрів. Працівники крамниці такі ідеї лише зраділи. Ми були дуже раді стати частиною цієї спеціальної події. Він сказав мені, що у День подяки хотів би сказати спасибі Богу за все старе, що відходить, і за все нове, що прийде. Супермаркет допоміг Мері та Ларрі не лише спланувати весілля, але також організував їм живу музику і весільний торт, прикрашений журавлиною. Тетяна Харченко, Голос Америки.